А зараз поговоримо про європерспективи України вже у статусі кандидата. До нас доєднується Марія Голуб, експертка з євроінтеграції. Добрий ранок, пані Марія, слава Україні! Доброго ранку, героям слава! Жозеп Борель заявив, що засідання Ради Асоціації Україна-ЄС відбудеться 5 вересня. Він пообіцяв підтримувати виконання Україною порядку денного реформ її європейської перспективи після того, як Україні було надано статус кандидата. Отже, а яка підтримка сьогодні нам потрібна саме? Дякую вам за запитання. Дійсно, це дуже добре, що Україна лишається в пріоритеті зараз для Європейського Союзу. Ми це побачили і за результатами засідання міністрів іноземних справ Європейського Союзу. І зараз по тій динаміці нашого двостороннього діалогу, який відбувається між Україною і Європейським Союзом. Дуже добре, що засідання Ради Асоціації заплановано на вересень, тому що це дасть можливість, по-перше, підбити певні підсумки, де ми зараз перебуваємо в наших двосторонніх відносин, а друге – визначити певні політичні, економічні і безпекові пріоритети для нашого двостороннього руху. Наразі від Європейського Союзу дуже добре було б в першу чергу отримати більше конкретики, тобто яким же чином буде відбуватись наша поствоєнна відбудова і допомога на операційному, технічному, фінансовому рівні від Європейського Союзу, тобто як запрацюють оці всі структури і всі ініціативи, які зараз Європейський Союз запропонував Україні, більш того, яким буде внесок і якою буде роль України в діалозі про модернізацію і поствоєнну відбудову. Дуже добре було б зараз скористатись цим моментом і переглянути в тому числі обсяг і напрямки технічної допомоги від Європейського Союзу. В першу чергу ми зараз говоримо про те, що Україні має бути наданий посилений доступ до всіх фондів і всіх структур, які є доступними для країн-кандидатів. Наприклад, я в першу чергу говорю про інструмент передвступної допомоги, тобто Європейський Союз зі своєї сторони має переглянути цей інструмент з урахуванням вже отримання Україною статусу кандидата. Плюс абсолютно релевантним і абсолютно правильним є бажання України вже станом на зараз брати участь в управлінні структурних фондів ЄС, які доступні вже для повноправних членів Європейського Союзу, але вже станом на зараз Україна, як потенційний великий член євроспільноти, має право говорити своє слово, так говорити про те, якими ці фонди мають бути і на що вони мають бути спрямовані в довгостроковій перспективі, оскільки Євросоюз завжди оперує перспективами в 10-15-20 років. І я тут зазначу, наприклад, є дуже величезний, великий фонд для розвитку регіонів з багатомільярдним бюджетом. Зараз Європейський Союз буде переглядати свою фінансову рамку, так от дуже добре, щоб Україна була вже зараз частиною цих дискусій, цих переговорів. Відповідно до моніторингової системи «Пульс угоди», виконання угоди про асоціацію сягає 64%. Якщо темпи виконання збережуться, коли можемо виконати усе домашнє завдання? І от ви казали, що потрібно по пунктах прив'язати їх до строків виконання. Які є першочерговими, які реальні прогнози їх виконати вчасно? А на чому в нас можуть бути складнощі? Так, це, звісно, буде дуже непростий процес, тому що ці 7 пунктів, які Європейська комісія визначила як передстартовими для наших діалогів про потенційне членство в Європейському Союзі, всі ці 7 пунктів, вони є досить амбітними і досить складними, водночас реалістичними, абсолютно реалістичними у виконанні. Тобто є 7 пунктів і дійсно дуже добре розробити конкретний графік виконання цих пунктів, більш того, щоб у цьому графіку був присутній консультативний пункт з Європейським Союзом. Тобто, щоб ми постійно звіряли оцей от факт-чек. Ми в правильному напрямку рухаємось, ми правильно розуміємо, саме це Європейський Союз мав на увазі, наприклад, коли говорив, що ми маємо реформувати свою систему аудіовізуальних послуг. Я передбачаю, що певна політична воля і дуже серйозні політичні кроки, звісно, знадобляться у реформуванні нашої правоохоронної системи,
системи, так само по системі правосуддя є вже певні зрушення, певні позитивні кроки, але потрібно демонструвати більшу динаміку. Звісно, досить складним передбачається діалог про приведення нашого законодавства у відповідність до європейського, це стосовно національних меншин, і тут дуже важливо залучати не тільки ті країни, члени Європейського Союзу, які певним чином завжди висували певні застереження до українського законодавства, а й всі інші країни, члени Європейського Союзу, щоб вони були, що називається, on the same page, коли прийде їхнє час давати політичну оцінку виконання цих 7 пунктів. Водночас чинною лишається наша угода про асоціацію. Ви дуже правильно зазначили, що цей документ існує і його теж треба виконувати. Ми зберігаємо досить високу динаміку. Водночас зараз треба пришвидшити виконання угоди про асоціацію стосовно і секторального законодавства, і горизонтального законодавства, по ключовим реформам, такими як, наприклад, реформа державного управління, реформа, антикорупційна реформа, тобто тут має демонструватись прогрес, і ми маємо всі для цього чинники і важелі. І далі угода залишається чинною, аж допоки ми не почнемо, власне, діалог про членство. Відповідно, як каже європейська сторона, ми можемо gradually move, тобто поступово рухатись від угоди про асоціацію, двосторонньої угоди між Європейським Союзом і Україною, до, власне, вже переговорів про вступ. І тут дуже добре вже зараз, наприклад, починати Україні визначати пріоритети, тобто якими будуть ці наші діалоги, як ми будемо захищати наші національні інтереси, в тому числі в торгівельній і економічній частині. І в тому числі це дуже добрий момент погоджувати і обговорювати певні безпекові пріоритети. Це буде ключовим, в тому числі, і для етапу модернізації і відбудови країни. От голова представництва ЄС в Україні Матій Маасікас упевнений, що Україна може виконати рекомендації ЄС навіть в умовах війни. Про це він розповів, коментуючи надання Україні статусу кандидата на членство у ЄС. А чи справді це так? І чи все ж є обмеження для бюджету та законодавчих змін? Ні, дійсно, всі ці 7 пунктів є абсолютно реалістичними до виконання. Більш того, Європейський Союз демонструє зараз політичну волю допомагати Україні виконувати ці всі амбітні реформи, які в першу чергу, я тут дуже чітко хочу, щоб це прозвучало, вони не тільки важливі для нашого євроінтеграційного руху, вони взагалі важливі для побудови сильної, стабільної, інституційної оцієї от структури для країни. І більш того, зараз цифри показують, що, наприклад, для країн-кандидатів важливі не тільки доступ до фондів, до грошей Європейського Союзу, а й важливо створити таке середовище, яке буде привабливим для іноземних інвестицій. Тобто це буде ключове для нашої, для розвитку і, власне, процвітання нашої економіки. Відповідно, дійсно, Європейський Союз говорить, що ці кроки є абсолютно реалістичними до виконання. Європейський Союз готовий нам допомагати в цьому, потрібна більше політична воля. Дуже є добрим, позитивним сигналом те, що зараз делегація Європейського Союзу повертається до України, тобто вже на рівні ключових представників, ключових менеджерів. Тобто це і політичний, і безпековий, і дуже хороший сигнал, що наш діалог має всі шанси бути інтенсифікованим. Є ще один знак, я вважаю, що непоганий, це Чехія, яка нині головує в ЄС, пропонує переглянути стратегію відносин із Росією. Отже, якою вона може стати і як це може змінити хід війни в Україні? Так, це дуже добре, що зараз у нас наші гарні друзі головують в Раді Європейського Союзу. Це Чехія, далі за Чехією буде йти Швеція, і це теж величезні можливості для України посилити нашу динаміку діалогу з Європейським Союзом. І є більш того абсолютне таке переконання, що в разі збереження цієї позитивної динаміки і в разі хорошого демонстрування прогресу зі сторони України, ми дійсно можемо за період головування як Швеції, так і Чехії навіть вийти на комплексний моніторинг прогресу і навіть на подання, вже власне, точніше на старт наших переговорів про членство. Я дуже обережно ставлюсь до цих дедлайнів, але я вважаю, що це абсолютно реалістично і Україні
треба тримати оцю от амбітну мету завжди у фокусі і своєї, і європейської уваги, досить чітко артикулювати, що от такими є наші амбіції. І от саме для цього ми робимо перше, друге, третє, четверте, в тому числі в постійному діалозі зараз з представниками Чехії. Стосовно перегляду концепції Росії, насправді ці ідеї виникли не зараз. Я б навіть сказала з певним запізненням, тому що бачення стосовно Росії як країни-агресора, як країни, яка несе величезні загрози для безпекового середовища у всьому світі, воно мало бути сформоване ще до початку повномасштабної агресії. Але зараз фактично відбувся вже, я не побоюсь цього слова, фундаментальний сув у свідомості європейців, у свідомості європейських політиків. І я можу навіть сказати, що ми спільно працюємо на перемогу України, на масштабну перемогу України. Відповідно, стратегія стосовно Росії, вона має бути запропонована на рівні ключового бачення і на рівні того, як, власне, Європейський Союз буде вибудовувати свої відносини з країною-агресором, враховуючи вперше, що Україна вже чітко є частиною європейського безпекового, економічного, монетарного, геополітичного простору. І друге, що Російська Федерація як країна-агресор, як країна-терорист, цей статус ще треба вибороти, буде нести постійну довготермінову загрозу. Тобто ці дискусії мають відбуватись. Дуже добре, що Чехія активно їх ініціює. І Україна, знову ж таки, має бути частиною цих дискусій. Я дякую вам за розмову, за відповіді. До нових включень. Це була Марія Голуб, експертка з євроінтеграції.